Вітаю глядачів і підписників мого каналу. Сьогодні ми подивимось автолегенди вантажівки номер 7 Урал 4320. Сьогодні прийшов пакунок з радіатора. Я давно очікував на цю машину, тому що в мене особисті спогади є про цю машину. Я колись ще як був підлітком, перед службою в армії, вчився в ДОСАФі і їздив точно на такому самому Уралі 4320 з камазовським двигуном. І після цього в армії також їздив на Уралі, тільки з Кунгом. Також Урал 4320 з камазовським двигуном був. Тут пише автомобіль підвищеної прохідності 6x6. Тут фотографії. Це коротка історія. Про цю машину. Сторінки в журналах грубі, сам журнал такий твердий. Цікаво. Це дослідний взірець. І це перші взірці. Ось таке. Машину в основному використовували в армії, вона мала подвійне призначення. В воєнний час вона в армії служила, на неї начіпляли. Тут якісь підписки, вона не потрібна. Ось така центральна вкладка в журналі з Уралом. Час війни вона використовувалась в армії як тягач, та ще інші на неї начіпали різні конструкції. В цивільному світі вона менше вже використовувалася. І тут різні модифікації Урала. Лісовоз, тягач там вгорі. Не така була модифікація 4x4. Ось різні технічні характеристики. Довжина, ширина. Тире місце, вантажопідйомність 5 тонн, максимальна швидкість 85 км за годину, розхід палива 26 літрів на 100 км. Наступний обіцяють ГАЗ-53 пожежну машину, а це 30106А. Ось зараз ми подивимося машину. Ось машина в такій коробці. Де Агустіні пише масштаб 1 до 43. Вона була з маленьким дефектом, був передній міст відклеєний. Він цілий, все нормально, просто був не приклеєний. Я його приклею. Такій коробочці вона. Така простенька коробка. Ось тут розкладається отак. Раз, раз і все. Дві вставки пластикові.
для фіксації. Ось, ось такий Урал. На нього вже був огляд, на Ютубі вже є, я дивився. Ну, зараз ми подивимось. Цікаво. Її довго не було, аж тепер ми дочекалися. Значить, фари йдуть окремою деталькою, а повороти, підфарники і повороти на крилах вилеті разом з кузовом, просто профарбовані. І вогні автопоїзда профарбовані. Цей фаропрожектор і дзеркала бокового огляду окремі детальки. Навколо вікна є профарбована гума чорним кольором. Ручки на дверях і ручка на кабіні вилиті разом з кабіною. Кабіна сама металева, а крила, рама і кузов пластмасові, все решта. Гарно пророблені колісні диски. Гума також непогана. З імітації баку. Запасне колесо за кабіною. Салон, як все в декорації, чорний. Чорний кермо, чорний, видно ручку передач. Сітки лобового скла окремі детальки також от чорні. Так, стопи ззаду і задній хід вилеті разом з кузовом, просто профарбовані. Щось оцей болотник рухається, але треба було його ще підклеїти, напевно. Тримається ще. Не заклеїти його. Так, низ досить гарно пророблений. Двигун знизу, газовідна система профарбовані в срібний колір. Все решта чорне. Видно гарно мости. Тобто лебідка ззаду. Фаркопії. Ось видно гарно мости, все на передній міст кардана, на задній мости кардан йде, роздатка. Знизу на баку є мапи де Агостіні, Урал 4320, масштаб 1:44, made in China. Ось так, знизу досить гарно пророблений. Ось такий гарний Урал. Тут знак якості союзний з боку. Але напису Урал нема. Тут має бути з боку напис. Нема. Але нічого, так досить гарна машинка. Тут зазор великий бачу. Маленький брак. Ось тут між крилом і капотом. Ось ви бачите, який тут зазор величезний. З цього боку нема. Тут все гарно щільно прилягає. Попробую щось з ним зробити. Можливо, вдасться це якось виправити. Ну так в загальному непогана машинка. Як казав, я її давно чекав, як пам'ять. Середнє місто тут також не дістає добре, нерівномірно стоять певно осі, і тут крутиться середня вісь. Ну, давайте подивимось ближче її.
Сьогодні на огляді в нас був Урал 4320 з журнальної серії «Автолегенди вантажівки» номер 7. Дякую.